Львів, Одеса та Київ вже підтримали рекомендації Міністерства охорони здоров'я України. Відсьогодні усі заклади ТРЦ та ресторани йдуть на тимчасовий карантин. Винятково працюватимуть продуктові магазини та аптеки. Не проігнорували звернення фахівців і у Херсоні. Члени комісії Херсонської міської ради з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій зібралися на позачергове засідання, під час якого обговорили всі за та проти карантину. Остаточне рішення оголосив міський голова Володимир Миколаєнко. Ми сьогодні прийняли рішення закриття великих розважальних центрів, кінотеатрів, музеїв, бібліотек. По великому рахунку залишається сьогодні працювати тільки магазини. Зрозуміло, що це заклади охорони здоров'я, це аптеки, ну, зрозуміло, що банки, але вони також, будемо казати, обмежені в своїй діяльності. Що стосується міста Херсона, сьогодні зранку провели чергову нараду з керівництвом управління охорони здоров'я, з головними лікарями, визначались потреби, які сьогодні є стосовно заходів безпеки, в першу чергу медичних працівників, тому що вони зранку до вечора контактують з людьми хворими на грип, на ГРВІ і потенційними розносчиками коронавірусу. Карантин триватиме приблизно до 3 квітня. Будьте свідомими, бережіть себе та своїх близьких.